Це люди, які ухвалюють багато важливих рішень, і ми хочемо бути певними, що вони на нашому боці. Позиція змінюється з часом. Ми спостерігаємо агресію від деяких поганих гравців. Ми бачимо потребу в сильних відносинах з нашими союзниками. І ми бачимо необхідність в тому, що ми повинні продемонструвати силу, коли є така потреба. Що ми зараз бачимо, це те, що президент не боїться ухвалювати рішень, не боїться діяти, і він буде змінюватись залежно від обставин. Це ті якості, які ми хочемо бачити в лідера.